Гармати гриміли безперервно. Небо палало, а повітря почорніло від диму. Земля дрижала, стогнали ліси, скелі розпадалися. Так описував події Хотинської війни 1621 року її учасник Яків Собеський, батько польського короля Яна III. Тут, на правому березі Дністра, ще у 8 столітті, на місці стародавнього трипільського поселення побудували дерев'яну фортецю. Вона охороняла переправу через ріку та стримувала грабіжницькі набіги завойовників. Від прагнення поселитися саме в цьому місці і походить назва – Хотень, хотіти. У 13 столітті за наказом Данила Галицького у Хотині замість дерев'яної побудували кам'яну фортецю, яка на своєму віку неодноразово руйнувалась і знову відбудовувалась. Усі перебудови потребували багато каменю, і тоді на долю місцевого населення, крім інших, було запроваджено ще і кам'яний податок. Княжий палац був побудований одночасно із самою фортецею. Церкву звели трохи пізніше. Ці споруди прикрашені елементами різьблення, на яких чітко позначився вплив готики у молдавській інтерпретації. Надалі фортецею поперемінно володіли Молдавія, Польща, запорізькі козаки, Туреччина і Росія. Дерев'яний міст та надбрамна вежа 16 століття служили в'їздом до внутрішнього двору тільки для знаті. На початку 18 століття з появою далекобійної артилерії Хотинська фортеця втратила своє оборонне значення, тому турецькі феодали спорудили поруч нові укріплення за проектом французьких фортифікаторів. Основна оборонна могутність тут полягала у потужності стін висотою до 40 метрів і товщиною у 5 метрів. Конфігурація фортеці повторює форму пагорба, на якому вона розташована і нагадує суцільну кам'яну брилу. Вражає одна деталь. Суворі стіни прикрашає орнамент із червоної цегли, який нагадує подільську вишивку. Існує легенда, що ці хрести виклали православні будівельники, коли турки помітили, було вже пізно. Не перекладати ж заново таке громаддя. На території фортеці розміщалися мечеті з мінаретом, склади, майстерні. До східної вежі, так званої вежі смертників, примикали стіни казарми, у глибоких підземеллях якої знаходилася тюрма. Засуджених на смерть скидали живими з цих стін просто у Дністер. Генеральна битва відбулася під цими стінами у вересні 1621 року, коли запорізькі козаки на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним і вояки Речі Посполитої розгромили наймогутнішу в ті часи у світі армію Османської імперії, яка наводила страх на всі країни Європи. Це була остання перемога Сагайдачного. Він помер через рік від ран, які отримав у битві під Хотином. Під час визвольної війни українського народу проти польської шляхти у Хотин двічі вступали війська Богдана Хмельницького. Тричі у 18 столітті російські війська виганяли яничар із замку, і тричі, внаслідок інтриг західноєвропейських держав, турки знову поверталися. З часом фортеця остаточно втрачає оборонне значення, хоча і залишалася безпосереднім учасником ще багатьох вікопомних подій. Пам'ять про минуле фортеці збереглась і в народній пісні. «Ой, Хотину, город давній, на всій землі дуже славний».